Нашому сьогоднішньому герої Миколі Михайловичу Капелянцю 17 лютого виповнився 91 рік. Микола Михайлович брав Берлін, штурмував Рейхстаг, де отримав важке поранення, яке зробило його інвалідом другої групи. Має 3 ордени і 22 медалі. Нині він живе з донькою, дружина, з якою прожив 54 роки, у 2007-му померла. Бере активну участь у житті територіальної ветеранської організації і на свої роки має відмінну пам'ять і чудову фізичну форму. Коли почалась війна, вам скільки років було? Бо фіна немає нічого. 18. Да. Так. А як це сталося? Можете згадати? Де ви були і як ваше от перше враження? Вам сказали, почалась війна. Як це було? Почалося, ну... 22 іюня 41-му році. Даже, так сказати, поняття не було ніякого. Ніякої ні радості, ніякої ні слави, ніякого ляку, нічого не було. Був саме в неділя, вже днем були возле клуба сільського і займалися на перекладині, займалися фізкультурою, каковичу. І потім перший ляк такий був, бомбу кинув. Перший раз кинув бомбу на станції Савичі. А ви звідки самі? Звідки ви? З Рудніного села. А яка область? Шепетівський район. А, це Хмельницька область, так? Ну, Хмельницька область, Шепетівський район. Село Рудня Новенька, сільсовет Содилківський, Содилків. На війну вас коли забрали? На війну забрали, забрали 8 мая 44-го року. Освободили село Рудню Новеньку на щодруху. 13 січня. У нас все-таки 26-й рік, які там були, призвали і в стрибки. І ми ходили, патрулювали по селі і охороняли наше село. Було 4 чоловіки. Отакий батальйон. Ночі, допустим, патрулювали. А днем призивали ще воїнська часть, там була, призивали і ремонтувати дорогу. Така дуже болото було, і різали соснину таку, і на плечах носили, і цю дорогу вимощували, щоб пройшли танки, щоб пропустити совєтські танки. А як ви на фронт попали? А на фронт воєнкомат визвав Шепетівський. Воєнкомат призвав на медкомісію, як не може бути на комісію, і призвав. А скажіть, будь ласка, от вам сказали, ви йдете на фронт. Вам було страшно? Поняття не мав. Даже поняття не мав тих хлопців, яких з нашого села трогу. І вони дідняки погибли. Ну, я втався один. Погрозили ночею в ешелон. І, як той німець казав, фарин в Росію. В Росію всіх завезли, поїхали в Росію. Дуже сильно бомбили нас. Семафор звідти поїзд і звідти, і станція Фастов. І цей німець бомбив, фонарі таки кидав, освіщав і бомбив. І ми всі з цього ешелона окриті, я сказав.
І тоді вам вже стало страшно. А тоді я почувствував страх. Але ж ви знаєте, що? Да, тоді страх. І польська армія їхала, ешелон польських солдат звідти, і всі наші доброземники звідси. І цей Фастовий там робив цей, бомбив, що просто. І потім після цієї бомбьошки вже цей состав ввели Фастом на станцію. Та там вагони вже перекидані, колеса догори, колеса чи вагони валялися. І завезли Горковська область, те врем'я була Горковська, город Арзамас. Город Арзамас у кулеметну роту курсантом станку кулемета системи Максим. Системи Максим. І цього наводчиком. І призвали, і ми там побули, обучили нас, прийняли присягу, мандрували і на фронт. Львовсько-Сандомирський плацдарм. Перша танкова армія генерала Катукова. Той генерал Катуков в Шепетівці його командував танковою армією. Шепетівці, мому. І попав я до його. 14 января 45-го року наші пішли в наступлення. Першу вже перед Варшавою така була річушка, що танки проходили. Не дуже. Річка Піліця. Піліця. А потім вже ми форсували Віслу і штурмували Варшаву. В Варшаві мене ранило. Три неділі чи скільки там побув в госпіталі. І відправили, то вже не в свою часть, а вже в 8-му гвардійську прославлену генерал Чуйко. І там вже приймали бої город Познань, такий город, ну, другий після Варшави. Цей Познань, і там Познанська крепость була цитадель, великий гарнізон, і там так буквою П цей крепость була построєна, і аеродром був. Там було скільки-то тисяч всіх. Поховалися, цей гарнізон ховався в цю крепость цитадель. А самоліти прилітали з німецької сторони і давали їм допомогу. Боєприпаси там, все, все. Даже посадку там робили самоліти. Такий аеродром був. І там довго такий кругом рів, глибокий, в деяких місцях залятий водою. І вони там не підпускали амбразури. І ми кодой. Як не йди, то він стріляє вночі і в нас попадає. Такі прицели були ві. Знаєте, в нас попадає. І все простріляне було. І це день, ніч, дарахоти звідти з амбразури. І ми там довго чоплися. Довго, щоб це пам'ятаю. Таке було кладбище польське, там камінь. Знаєте, ці були, поляки ставили, ну, хрести, пам'ятники, все. То нас ми проходили це кладбище, і генерал Чуйков прибіг туди, і каже, ще туди вниз. Ще вниз, а там внизу вже німці стоять і ждуть. Знаєте, там вода, і все, він нас туди вниз.
І там не штурмували, вони окупанти були. І 23 января 45-го року вже там освободили вже цей Позна, цю крепость, так сказати, повністю її взяли в плен. І вони здалися, їм ці солдати вермахта, але крепко вгризалися. Крепко, дуже сильно, там було тяжко. І потім, наче як вже взяли цю крепость, далі город К'юстрий. Город К'юстрий теж на Одері, так, на Одері, на річці Одері. І там крепость, і там ми цю крепость штурмували. Солдати ці вермахта відкрили такий шлюз. Знаєте, цей шлюз був до річки Одер. І відкрили цей шлюз, і ця вода пішла. І крім цієї Одера, то ще була річушка Варта із цієї. І вона там розділялася, і ця вода пішла, зайняла всі поля. У нашим там окопи. І, Боже, ми по коліна води окопав, обмотки, мокрі, всі, як не може бути. І ми звідти команду отримали вибратись і туди вже із Познання йшла асфальтна дорога. І на цю асфальтну дорогу йшла ще вузькоколійка. Ще железна дорога. І ми там вибралися, і до ранку команда. Де ж нема де ховатися. Окопи купайте, мокрі. І рано, 5 часов ранку, артподготовка. І ми пішли в атаку. Ура, лихі, як змії, мокрі. І ура, ура, і там 12 марта 45-го року освободили. Там було 6 000 тих солдат вермахта, і генерал покинув їх і втік. Тобто, а ті втікали вже, котрі ще переправлялися через цей Одер і на ту сторону. На ту сторону повтікали німці і там ховалися. Нас звідти зняли, форсірували Одерами і оп'ять артподготовка. 5 часов велика підготовка. І було 120 прожекторів. Туди направив Жуков, командуючий Первим Білоруським фронтом. І ми нашли прожектора. О 5 часов ночі, 4 часа ранку, темно. І він включив ці прожектора і артподготовку. І всі німці, всі з першої лінії оборони, тікли в другу. Ми першу зайняли, що це таке, що нема ні вбитих, ні живих, ні вбитих. А в них ховалися солдати вермахта в другу траншею. Ми штурмували в атаку другу, а вони поховалися в третю. Це Зеловські висоти. Для штурму Берліну потрібно було подолати найважчі останні кілометри, де противник готовий був битися на смерть за кожну п'ять землі. Як кажуть історики, тільки на підступах до Берліну радянських солдат загинуло більше, ніж американських за всю Другу світову війну. Бій за Заєловські висоти, розташовані на схід Берліна, тривав 3 дні.
і ці висоти так через 3 метри калюга, далі метр глибина. Як хор, через 2 метри знов колодязь. Тобто ужас там був, це селоські висоти. Це остання його оборона. А це де було? Це під Берліном вже, із К'юстриня до Берліна. А К'юстринь називали вже «Ворота Берліна». Тебе так називали «Ворота Берліна». 71 кілометр з К'юстриня до Берліна. І автострада на дві сторони. І ми, теж називається танкова армія. Механізована армія, перша танкова. І я цього кулемета затаскав з Варшави аж у Берлін. На плечах. Вести не можна, на плечах несли там городи, гориста місто, знаєте, різно. Ну а скільки він кілограм приблизно важив той кулемет? Станок 22 кілограми, а ствол теж 30. І це ще патрони. Це яких 60 кілограм. Ці патрони, речугаз, каска. І це все на плечах і цього танка, ще коробку з патронами і пішов. І це скільки кілометрів ви так пройшли з цим всім? Проход танк, коптом мене було йти, а з боями? Ну з боями, так. І скільки кілометрів? 71 кілометр. До самого Берліна. От К'юстриня 71 кілометр. А далі був Берлін і штурм Рейхстагу. Річка Шпрея. Шпрею ми форсірували теж, це вже так під Берліном. І вже в Берліні, і до самого Рейхстагу, і там була група автоматчиків, 13 чоловік, яких підготовили, щоб вони штурмували і вийшли в здання. То вони шинеля пускидали, так гарше було. Вони штурмували, а ми з кулеметами підтримували. Я не знаю, чи я там попав, я ще не попав, але ж ми били поверху. Били поверху, там, де засіли солдати вермахта і снайпери. Поверху, по тому і теж по вікнах. І там, наче я дійшов, там рівчак такий був глибокий, водою залятий, канал був. Ну, прежде ж чим піти до цього штурмувати Рейхстаг, то там водний такий канал був. І там був міст, Мульке так називався, та треба було там захватити цього моста, а потім пропустити підрозділення, щоб штурмували Рейхстаг. То ми це виповнили, як не може бути, і я настріляли поверху. І воєнні казарми потім. Там були юнкерси, ці казарми. І там вже, значить, і цей вже потім німці засікли нас. Перельот, недоліт і в пулемет. І розбили цього пулемета. Вашого? Так. Да. І мене в ногу і в руку. І все, я тут нікуди. І вже не міг я написати на стіні, що я в Берліні, тому що рука ранена. Нема. І там я був, аж поки рано, вже не обнаружили мене дві медсестри воєнні.
і з ними воєнний собака. Воєнний собака, цей собака знайшов мене. А де ви лежали? Десь присипані чимось, да? Що аж собака знайшов? Ага, собака знайшов і став гавкати. У під'їзді я лежав. І кровлю сходив. Багато, що в мотки, місто бінта було. Я там з 2 часов до 2 часов рано, аж рано знайшли мене. Майже добу ви там були? Так, сутки був. Ви думали, що ви вже помрете? Нічого не думав, ніякого. Не боявся і нічого, там не було ніякого дня. А боліло хоча б? Боліло чи ні? Боліло сильно. Це ж нога, та гулька, та розривна пуля в цю гульку вдарила і там розірвалась. А потім я ще по інерції пробіг, в руку праву. А в мене що ж, станок цей з кулемета, затаскав його в Берлін. І в мішку пачка махорки, ця газета така. І газета ця, що дали мені комсомольська, що я курив. І 3 сухарі. Це сухарі, це НЗ. А що ви їли взагалі тоді? Та що кухню, солдати вермахта ще дуже так гонилися вони за цими кулеметниками. І за поваром, за кухнею, щоб була ненависть, щоб не голодні були. Щоб уніштожити. Як собаки були голодні. А ви голодали чи вас годували? Кухню везе, бах і розбив. Та й що їти. Та цього сухара в рот, та й смовчиш. Які ви пільги маєте? Ну, ті, що дають. А які? Ті, що дають. Ну, допустим, що не дають, другий відміняє. Один президент дає, другий відміняє. Наприклад? Було, наприклад, при Ющенкові. Угу. Інвалід 2-ї групи, пораненій. А зараз 1-ї групи інвалід війни пораненню. Можеш жити в дочки, чи в сина, чи в невістки, і все, і ні за що не платити. Вони не і сім'я ні за що не платила. Ні за квартиру, ні за воду, ні за що, ні за світ, ні за що. Бах, указ. Ющенко знімає. Вів оці пільги Ющенко? Кучма вів, як не може бути. А він зняв тільки мені 100%, одному. А їм нічого. Але я де не був скільки, вже з цих 70 років, ніде не був, ні в одиху. Ніяких путівок, ніяких пів, нічого. Оце то, що не платити, піймайте. За квартиру і все? І більше пільг ніяких? Ні, проїзд не отак більше. Ні, не мали, все познім, то й те. То ви пільги не маєте ніяких? Та які там пільги? А пенсію вам військову платять, так? Пенсію ні. Інвалідну. Інвалідну платять? Він же сержант уволився. Так, сержант. То просто як інваліда 1-ї групи, пенсія да, і все. Все. День Победи зустрічав в Берліні. Так. І як то правду кажуть, з слізами на глазах. І я не сміявся, не співав, а мусив заплакати.
За три товариші погибли, а я встався.